Ми продовжуємо наш ефір «На правда тут» і далі будемо говорити щодо лікарів і щодо взагалі сфери медицини, тому що, нагадаємо, вчора якраз вже ухвалювали бюджет, так, і там таки не знайшлося грошей на підвищення зарплат до 20 там, плюс тисяч гривень для медиків. Але казалось ніби про те, що все одно будуть надбавки, там премії у 30%. Давайте поговоримо про те, як далі будуть виживати фактично медики і що вони планують робити. З нами на зв'язку Тимофій Бадіков, голова правління «Платформа здоров'я». Вітаємо вас. Доброго дня. Да, доброго дня. Пане Тимофію, ну от вже так трошки підводку зробила про те, що народні депутати не підвищили, не заклали в бюджет підвищення зарплат для медиків, і через це в тому числі медики навіть створили флешмоб, так, «Врятую лікаря», про який вони казали, і про те, що фактично вони говорять, що їм не вистачає коштів, що вони, як їм виживати зараз, що ви можете прокоментувати з цього приводу? Ну, я скажу, що вони почали ще не тільки зараз, а ще влітку були і петиції до Верховної Ради з приводу того, щоб оці бажані хоча б 5% ВВП на охорону здоров'я виділялося. І це питання піднімається постійно після прийняття закону про фінансові гарантії в 2017 році. Там якраз законів чітко передбачено 5% на програму медичних гарантій. І тому можна таких коштів не заклали. Замість там майже 270 мільярдів на програму медичних гарантій, яку прорахувала МОЗ і подала відповідно до всіх процедур, замість цього виділили загалом на охорону здоров'я там 160 мільярдів. Да? Тому можна сказати, що недофінансування майже 100 мільярдів на медичні галузь, це дійсно там дуже погано. І тут можна сказати, це не тільки стосується зарплат, да, тому що на зарплати там трохи там додали, там 30-25%. Але це якщо відштовхуватися від нуля, то хоч 1000% добав, це все одно недостатньо. Тому це дійсно погано, і це не тільки зарплата, це і наявність, щоб лікувати повністю, і наявність ліків, і наявність там діагностики, і в принципі нормальне надання в перелік послуг відповідно до пакету послуг, які буде пропонувати Національна служба здоров'я. Я думаю, що це призведе до того, що або перелік послуг стане меншим, да, зараз це 27 пакетів, да, послуг, це різні є, а можливо і буде там наступного року менше, тому що відповідно коштів не вистачає. Пане Тимофію, у нас є ще одна проблема. У нас нехватка лікарів, а якщо не підвищують зарплату, то мені здається, що багато знову будуть йти і шукати кращої роботи. Що будемо робити з цим? Які прогнози, які пропозиції? Ну, знаєте, ті, хто міг вже поїхати, вони вже і так поїхали. Да? Ті, хто зараз залишився, то це ті, або кого тримає тут сім'я, якесь такі питання, да, або ті, хто дуже так дуже до цієї роботи ставиться, до свого призвання, да, і просто не йдуть з професії, тому що і вони навіть не надіються ні на чого, да, вони просто приходять, працюють, і тому я думаю, що тут проблема в медичній галузі більше навіть не в тому, що відтік кадрів іде, а в тому, що немає протоку кадрів, що немає великої кількості тих же самих студентів, які би хотіли обрати, людей молодих, які хотіли обрати це професію. Це перше. А друге, дійсно, що за останні там 30 років велика кількість лікарів вже поїхала за кордон. І що зробити з тим, щоб їх повернути? Такий сигнал від Верховної Ради, що точно їм нічого доброго не каже, щоб вони навіть подумали повертатися. Да? Тому що значно вирішити питання, просто підняв 20-25, там 30% зарплати, дійсно це не вирішено. Вони не повернуться з-за кордону для ради такої зарплати. Хоча я дуже, я знаю багато лікарів, які поїхали, що вони дійсно там, я думаю, навіть би повернулися, тому що якщо б були нормальні умови, не виживання в цій сфері.
Ми не забуваємо також про ковід, який лютує по всьому світу. І пан Степанов постійно говорить, що в нас збільшення ліжкомість. Але деякі лікарні, за інсайдерською інформацією, можуть приймати, наприклад, більшу кількість пацієнтів, але на цих пацієнтів не вистачає лікарів. Як тут? Як сприймати нам цю ситуацію? Дивіться, є... Є питання, воно складне, і це повинно вирішувати. Ну, взагалі, питання з лікарями повинні вирішувати самі лікарі. Повинно бути лікарське самоврядування, повинно бути, і воно повинно також вирішувати ці питання. Да? Тому що насправді немає такого. Ну, я знаю, що, наприклад, інші лікарні, які були підключені до ковіду. Потім самі лікарі виходили там і намагалися вивчати досвід своїх колег, да, в цьому питанні. Тут потрібно зробити якомога простіший контакт між лікарями, і це можна зробити дійсно, коли буде потужне лікарське самоврядування, що всі лікарі будуть один одного знати, що ці от зв'язки вони будуть покращені, тому такі вони будуть реагувати на такі наслідки, на такі виклики більш швидко, тому що є нам наказ, потім він спускається на рівень регіону, потім його потрібно координувати, спускати на рівень лікарів, там спускати на рівень. Ну, тобто це бюрократична процедура в цьому от в таких от моментах вона там ускладнена. Насправді, тому тут повинна бути синергія з приводу. Ну там є законодавча бюрократична складова, без якої дійсно неможливо. То повинні накази там відповідні річ, але є і просто лікарські спільноти, які набагато швидше можуть там впроваджувати навчання. Ну є, наприклад, асоціація там сімейних педіатричних спеціальностей, наприклад, а вони швидко там впроваджують зараз, проводять навчання там разом з сусідньою організацією охорони здоров'я, саме для педіатрів, там для тих, хто займається, буде займатися вакцинацією від ковіду, вже є курси там з'явилися. Да? Тому що вони проактивні, вони самі почали цим питанням перейматися і підключатися. Тому я думаю, що якщо буде дійсно ще законодавчі умови в плані там лікарського самоврядування. Щоб вони дійсно були самі між собою більш комунікували, то це питання, я думаю, і вирішити питання бюджету, тому що буде дійсно потужна сила лікарів, яка просто не дасть і буде підтримувати в плані міністерство і відстоювати краще питання фінансування галузі. Друзі, на цьому будемо завершувати. Ми вдячні всім за увагу. Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал «Правда тут». І також ставте дзвоник, аби вам приходили повідомлення про те, що ми вже в прямому ефірі. І ми завжди залишаємо там для вас найсвіжіші і найцікавіші новини.